Вітаю вас, шановні глядачі. Акценти знову з вами, а значить, ми продовжимо акцентувати увагу на важливих темах та питаннях. Сьогодні Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дата обрана не випадково. 29 серпня нерозривно пов'язана з Іловайською трагедією. На жаль, Україна втрачає своїх синів та доньок і зараз. За офіційними даними, за півроку російського вторгнення життя за рідні землю та небо віддали майже 9 тисяч героїв. Тож сьогодні говоримо про тих, хто боронить нашу землю від загарбників. У студії Михайло Пирог, командир добровольчого формування Запорізької територіальної громади «Азов-Запоріжжя», ветеран полку «Азов». Вітаю вас, пане Михайле. Добрий день. Отже, Україна пам'ятає своїх героїв, і раніше по всій країні 29 серпня відбувалась низка заходів. На жаль, зараз ми живемо в умовах постійних повітряних тривог, тому зібрання стали неможливими. Ну, але це не може завадити нам дякувати нашим героям і згадувати тих, хто віддав життя за рідну землю. У вашому добровольчому формуванні як вшановували пам'ять героїв сьогодні? Сьогодні вшановували відповідно до тих місць, де добровольці нашого підрозділу виконують бойові розпорядження на місцях своєю службою. Пам'янули тих, хто є вже, ті добровольці, що перебували безпосередньо у лавах нашого підрозділу, але по своїх причинах перейшли в лави Збройних сил України або Національної гвардії. Вже на превеликий жаль, і в нашому підрозділі є певні втрати. Користуючись нагодою, хочу вклонитися перед батьками, рідними загиблих. Вшановуємо їх пам'ять, дякуємо батькам, рідним і близьким наших героїв. Ну от в робочому порядку під час служби вшановуємо всіх, і своїх, і тих, що загинули, починаючи з 2014 року, і навіть згадуємо тих, хто взагалі протягом декількох сторіч відстоює незалежність України. Ну, тим не менше, боротьба триває, і українські захисники і захисниці, вони продовжують запеклу боротьбу з ворогом, і заради цього нічого не шкодують. І зараз вся Україна молиться за те, щоб повернулися додому герої Азовсталі. Ми щодня бачимо і в соцмережах, і фото, і акції проводяться на підтримку їх, що не дозволяють забути про них, про те, що вони знаходяться в полоні. Як ваше формування долучається до таких заходів, і чи заплановано щось на майбутнє? Ми не тільки долучаємося, ми допомагаємо організовувати певні заходи, ми приймаємо безпосередню участь в цих заходах, тому що про це необхідно говорити кожного дня, підіймати це питання не тільки на теренах нашої держави, а й в будь-якій іншій країні за кордоном, де є наші представники. Ні для кого не секрет, що велика кількість українців, на превеликий жаль, вимушені були тимчасово залишити території і тимчасово окуповані, і ті, що підпадають під обстріли постійні кожного дня. Всі ці українці дуже, дуже долучаються до всіх акцій, які відбуваються, як і організаційно в межах нашої України, так і ті, що вони самі організовують на місцях під будь-яким приводом. Це відбувається майже кожного дня, це можна подивитися в соціальних мережах, це можна подивитися в новинах. Ми бачимо, що кожен українець фактично не дає світові забути про те, що необхідно повернути кожного бійця додому, до батьків, до дружин, тому що це загальне, це і міжнародне право, і, скажімо, закони війни, коли з полоненими відповідно поводяться і їх повертають додому. Так, українці дуже активні. Чи матиме це результат, оці всі заходи, що відбуваються, на вашу думку, те, що ми не даємо спільноті світовій забути про захисників Азовсталі? Ну, можливо, щось станом на зараз відомо про ситуацію? Ми впевнені, що це обов'язково дасть результати, в першу чергу.
Тим більше, що це не вщухає в жодному разі. Це буде і далі проводитися певні якісь події, якісь заходи саме з цієї нагоди, для того, щоб до тих пір, поки останній боєць, хлопець чи дівчина, не повернеться додому. По всій інформації, на сьогоднішній день ми бачимо, що інформація досить обмежена. Це стосується, скажімо так, умов обміну, певних домовленостей тих, хто саме безпосередньо займається цим обміном. Тому є по наших хлопцях, по азовцям, є патронатна служба, в якій є вся інформація, яка не, скажімо, на загал не розповсюджується, але всім рідним, всім близьким, хто має безпосередню участь до наших бійців, вони всю інформацію надають. Ну, тобто не все можна розповідати, так? Так, звісно, звісно. Ну, можливо, скажете, хоч там зрушення є у цьому питанні, чи не? Ну, вони не можуть не бути, кожного дня проводиться певна робота. Єдине, що я підкреслив, що є речі, про які не можна казати, для того, щоб не нашкодити. Так, ну не будемо тоді про це говорити. Підрозділи Азову діють у різних регіонах країни. От і у нас є своє добровольче формування. Розкажіть, хто такі запорізькі азовці, які завдання вони виконують? Наші запорозькі азовці – це добровольці. Організовувалося все взагалі з числа ветеранів полку Азов, які мешкали в Запоріжжі. Ветерани, наші запорізькі ветерани Азову, не тільки в нашому підрозділі, вони також долучалися і до звільнення оборони Києва, приймали участь у всіх гарячих точках, фактично, ну, це не мої слова, але я повністю з ними погоджуюсь, що коли російські загарбники хотіли знищити Азов, натомість вони отримали Азов у межах всієї держави. І я вважаю, що це правда і що це так і є, то вони дуже помилилися. Ну, тобто у вас є люди з досвідом також з бойовим, це не просто люди? У нас є люди і з бойовим досвідом, і не тільки азовці, є і з інших підрозділів. Само існування добровольчих формувань на сьогоднішній день, воно з одного боку все прописано законодавчо, але є в кожному законі певні нюанси. Закон, можливо, трохи сирий, недопрацьований. Він приймався ще до початку важкої фази війни. Чому я називаю це важкою фазою війни? Ми не рахуємо війну, починаючи з 24 лютого. Війна для кожного українця почалась, ну, взагалі, я вже казав, багато сторіч тому, але війна сьогоднішня почалася в 2014 році. Тому я вважаю, що 24 лютого вона перейшла просто в гарячу фазу, і Росія розкрила своє справжнє обличчя для тих, навіть для тих, хто ці 8 років війни, яка почалася в 2014 році, все ж таки ще в чомусь сумнівалися і не могли, скажімо так, розставити крапки над «і». То на сьогоднішній день всі маски зірвано, і зрозуміло, хто що і що із себе представляє. Завдання добровольчих формувань, вони відрізняються від, наприклад, ЗСУ, Нацгвардії? Які ваші завдання, вашого формування? Завдання дуже різні. Весь підрозділ рветься на передову. В цьому питанні є по закону вже з певними постановами Кабінету міністрів і підписання президентом України. На сьогоднішній день є така можливість, але відповідно до визначених наказів і з відповідним рішенням або головнокомандувача, або відповідно те, що по закону прописано. На сьогоднішній день ми виконуємо бойові розпорядження як і в межах міста, так і по області, відповідно до тих розпоряджень, які на нас покладає штаб оборони Запоріжжя, якому на сьогоднішній день ми підпорядковуємося.
Бажаючи поповнити ваші лави є? От, я так розумію, був такий пік активності на початку, зараз це продовжується, приходять до вас. І як ви перевіряєте взагалі тих, хто до вас приходить? Ну, знаєте, там на всілякі такі цікаві моменти, щоб все було Україна. Річ в тім, що це процес постійний. Хтось приходить, освіжає старі навички, хтось приходить, вчиться з нуля. Ті люди, які жодним чином ніколи не долучалися до військової справи. Я не до кінця відповів на попереднє питання, що у нас вистачає людей як з досвідом, так і взагалі без досвіду. Тому проводяться і навчання, і бойове злагодження підрозділу, і навчання по відповідній програмі, яку ми саме розробляємо. Це не наша особиста програма, ми намагаємося взяти саме найкраще, що є на сьогоднішній день, проробити під наших добровольців, і вже цю програму, підлаштовану під наших людей, ми її залучаємо. У нас фактично 60% підрозділу складають люди, які, на превеликий жаль, не можуть бути залучені в лави Збройних сил або Нацгвардії. Це стосується вікових обмежень або обмежень по здоров'ю. І коли людина, навіть маючи інвалідність, не може потрапити, проходячи медичну комісію, в лави Збройних сил або Нацгвардії, вони приходять і кажуть, ми можемо тримати зброю, ми готові захищати нашу державу. І тому це величезний обсяг людей, яких в жодному разі не можна просто так від них відмахуватися і казати, та ні, ви там щось робіть вдома. Якщо людина добровільно готова стати на захист державі, в будь-якому випадку це треба і використовувати, і надати людині таку можливість для того, щоб взагалі Україна отримала незалежність, свободу і наступив мир. Якщо людина хоче, в неї є мотивація, чому б ні, навпаки, звичайно, треба брати. Ну, а все ж таки, от є там медогляд, от такі якісь нюанси, от як до вас потрапити, що, які перевірки і будуть? І по медогляду, і одночасно надам відповідь на те, що ви спитали з приводу перевірки. В обов'язковому порядку заключається з добровольцями контракт. Обов'язково проходиться перевірка психолога нашого, який дає психологічний портрет бійця. Це фактично первинний такий, да, якийсь аналіз, чи людина може бути в підрозділі, чи ні. Після цього людина в обов'язковому порядку проходить медичну комісію, і людина в обов'язковому порядку проходить спецперевірку. Якщо на початку, починаючи з 24 лютого, на стадії формування підрозділу такої можливості перевірити кожного не було, і підрозділ складався більше з тих, хто не один рік вже один одного знає, це і перевірені бійці, і по ветеранській спільноті, і свої ж хлопці-азовці, то потім, коли стало людей більше, і люди були різні, і приходили або без рекомендацій, то фактично, скажімо так, весь склад підрозділу, було прийнято рішення, була повністю перевірен повністю весь склад підрозділу, і на сьогоднішній день всі, хто прибувають і мають бажання влитися в ряди, вони в обов'язковому порядку проходять і спеціальну перевірку для того, щоб ми розуміли, наскільки хоча б офіційно людині можна довіряти чи не можна. Для цього є відповідні компетентні органи, які надають нам таку інформацію за нашим запросом. Звісно, це дуже важливо в сучасних реаліях. Так є. Така перевірка. Про тилову підтримку, що можете сказати? От допомога волонтерів, громадських організацій, наскільки вони вам активно допомагають, наскільки суттєво допомагають? І, можливо, у вас, як у добровольчого формування, є потреби, які необхідно теж закривати зараз? Я сказав би більше. Фактично, починаючи з 24 лютого, підрозділ фактично і існує, завдячуючи волонтерам, добровільній допомозі небайдужих громадян, як міста, так і взагалі з терен всієї України, тому що нам допомагають наші знайомі і друзі із Тернополя, зі Львова, з Києва. Ну, тобто це географія всієї України. І навіть якщо це і незнайомі люди, але десь хтось щось чув, через когось передав, це дуже працює. І ще раз підкреслю, фактично 5 місяців підрозділ існує за рахунок волонтерської діяльності наших громадян. Угу. Тому я завжди казав і буду казати, що низький уклін нашим волонтерам. Це
потужна сила, завдячуючи якій разом із збройними силами, із Національною гвардією, зі всіма, хто стоїть зі зброєю в руках, волонтери – це дуже потужна сила, завдячуючи чому ми обов'язково переможемо. Є щось таке, що вам зараз необхідно? Що, ну, всі потреби закриті чи ні? Чи, можливо, теж зараз? Такого не буває. В будь-якому підрозділі завжди якісь потреби, які постійно необхідно закривати. Можете їх озвучити тут? Якщо чесно, я їх не готував. Ага. Тому основна потреба, скажімо так, на сьогоднішній день єдина потреба, ту, що ми висували перед командуванням, це можливість долучатися до безпосередніх бойових дій. Угу. По закону ми маємо на це право. Закон прописано і підписано президентом, все воно погоджено, що добровольчі формування можуть приймати участь в безпосередніх бойових діях. Фактично, це така нагальна наша потреба на сьогодні, тому що, скажімо так, люди, коли приходять в добровольче формування, вони приходять воювати. І якщо підрозділ по будь-яким причинам цього не робить, відповідно, рано чи пізно постає у людини питання, що я можу більшого. Я можу більшого і я хочу більшого. На сьогоднішній день у нас вистачає навантаження по тих бойових розпорядженнях, що у нас є. Угу. Ми їх всі виконуємо, але все одно ж прагнемо більшого. Є звичайні потреби, це як паливо. На сьогоднішній день, в прошлому місяці, міськрада нам дуже допомогла і фактично закрила місячну нашу потребу по паливу, по забезпеченню підрозділу, тому що позиції, як я вже сказав, є і в межах міста, і за містом, то це, відповідно, вимагає транспортних якихось розходів. От нам дуже допомогла міськрада, виділила, закрила наші потреби на місяць по паливу, як по дизельному паливу, так і по бензину. Ми за це дуже вдячні. Дуже сподіваємося і хочемо бути впевненими, що ця співпраця з нашою міською владою також і надалі буде, тому що це, ну, величезна допомога для нас. Тому що це велика потреба. Ну, це життєво необхідно. Так, так, так. Я так думаю. От. Ще є інші потреби. Це, скажімо, якщо на сьогоднішній день більш-менш у нас вистачає транспорту для забезпечення, але ми всі чудово знаємо, ми допомагаємо і своїми силами, і залучаємо волонтерів для допомоги хлопцям. На передовій дуже швидко машини виходять з ладу, і, на превеликий жаль, вони ремонту вже не підлягають. Це є правда війни. Ну, то... І так далі, і так далі. У нас є певні списки, які постійно коригуються, обновляються, доносяться до волонтерів. І кожен волонтер, який співпрацює з нашим підрозділом, він чудово знає, що якщо в нас якась проблема закрита, то на наступному тижні чи на наступному місяці її вже в списку потреб не буде. Угу. От. Ну, ви, безумовно, слідкуєте за тим, що відбувається на фронті, зокрема, на Запорізькому напрямку. От як оцінюєте ситуацію? Наскільки Запоріжжя готове до захисту, до оборони? Що відбувається зараз? Ну, ви ж розумієте, я можу про це казати тільки з огляду, ну, так, кажіть, зі своєї точки зору. Тому що, скажімо, я бачу проблематику тої зони відповідальності, яка мені довірена. Угу. Відповідно, є вище командування, яке бачить більше і розуміє більше, і є генеральний штаб, який взагалі бачить цю картинку. Те, що бачимо ми бачимо готовність і спроможність наших людей боронити, захищати, гнати ворога в три шиї. Ну, це те, що відбувається. І те, що ви спитали про оборону міста, я можу вас запевнити, що командування робить все, що від нього залежить, для того, щоб це було зроблено, починаючи від самих дальніх рубежів і закінчуючи безпосередньо територією міста. Пропрацьовані у них певні плани, про які я, звичайно, не можу казати, говорити. Але хотів би всіх заспокоїти. Да, ми розуміємо, що ракетні обстріли – це дуже страшна річ. Ми бачимо, скільки міст в Україні потрапляють під обстріли. Але все, що стосується того, що ми можемо, причому ПВО не розраховано на боротьбу
з певними класами ракет, тим не менше дуже вдало справляються з поставленими задачами і робить все, що від них залежить. Будемо сподіватися, що так буде і надалі, і що звільнимо і нашу область, і всі окуповані тимчасово території від ворожої навали. Я вам дуже дякую. Я завжди підкреслюю, що не сподіваємося, а ми впевнені. 100% звільнимо. 100% питання часу. Дуже вам дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Будь ласка. Це були «Акценти». І нагадаю, ми спілкувалися з Михайлом Пирогом, командиром добровольчого формування «Азов» Запоріжжя, ветераном полку «Азов». А я бажаю всім нам мирного неба, тримаємо стрій, віримо в наших захисників. Все буде Україна. До зустрічі.